До центру з релокації бізнесу при Рівненській обласній військовій адміністрації подали вже майже 600 заявок з різних куточків країни, які постраждали від бойових дій. Переїхали та почали працювати в нашій області вже 15 таких підприємств. Ще понад 150 підприємців в пошуку відповідних локацій та потужностей, де можна було б розмістити своє виробництво. Вже сьогодні маємо 589 заявок з різних регіонів, які постраждали від агресії. В такому теплому опрацюванні, тобто підприємства, які вже знаходять для себе локації, перебуває 155 заявок. 15 з них повноцінно розгорнули свою діяльність і працюють на благо країни на території Рівненської області.